Доброго ранку, Україно! Робимо повторний огляд, як вирощують овочі в Західній Україні, тобто в Львівській області. Перший раз, коли ми робили, це було 19 днів тому, у нас в основному все було в розсаді. Зараз у нас помідор висаджений, залишився тільки перець. Мабуть, сьогодні ми його висадимо, основну частину в теплицю, а котро дрібніше лишимо доростати на вулицю. Бачимо, що потепління, напевно, буде не раніше, через 2 тижні. Холодно у нас, пару днів тому потепліло, а зараз на четвер 4 градуси тепла, можливо, і заморозки будуть. Також у нас тут ще лишилось трошки диньки і кавуна. Як бачите, розсада кавуна якась така дуже ніяка. Я думаю, що просто я попав не з тим торфом. З минулого року лишилося кікіли, то там було все добре, а тому ми мали проблеми із розсадою перців. Вона така бідна, нещасна, торік перці на вся розсада, помідори були шикарні. А цей торф я бачу ніякий, не буду я маю на увазі якихось там фірми критикувати, але кікіла є кікіла, це завжди гарантія якості. Також ми трошки посіяли, трошки пізно, правда, треба було раніше в касету базилік. Це компанія Enza, по-моєму, назва його Rosy чи Rose, щось так. Далі також бачимо, як вже виріс наш буячок. Минулий раз він тільки такий маленький був. Росте, десь може за тиждень вже будемо на пучкову продукцію продавати у нас на шуварі. Також я говорив, що є інформація, у нас тут шпінат лагус, що він дуже урожайний, навіть, кажуть, вдвічі перевищує різний фір. Воно і підтвердилося. Бачимо, яка потужна рослина. Ну, це, мабуть, якщо його до кінця допускати, це буде переробка. Шпінат АПО, компанія Саката. Також тут у нас вже висаджений казімір, потрошки росте. Але воно трохи йде все тупо. Чому? Тому що ночі холодні. Показує YouTube 4, а може бути 3-2 градуси в основному. Тому що у нас тут чистий пісок. Пісок він ночі скоро охолоджує, тримає холоду. В день, правда, він нагрівається, це перевага. Ну і наразі в теплиці все у нас. Продовжуємо відеоогляд. У нас тут повторно вже готова до висадки розсади цвіта і брокулі. Тут є 2 гібриди цвітної, 2 брокулі. По назвах будемо орієнтуватися, коли, якщо Бог дасть, воно не поб'є грати, все виросте нормально. Покажемо, що виросло, як виросло. Там у нас є висаджене раніше, а тут ми повторно, коли вже буде більше жара, повторно висаджуємо, пробуємо цвітну брокулі. Бачите, яка гарна у нас вже кукуруза пішла, вона тоді була підгорівша. У нас будемо ще високорослий помідор, який у нас в теплиці, як він покаже себе на вулиці при наших холодних погодах. Також тут у нас є Advisor і там Dolce Sio ми посадили. Цей помідорчик, він дуже бідненький. Чому? Тому що якщо ночі там 3 градуси тепла, то самі розумієте, що воно може, як виглядати. Тут наш бурячок вже в такому стані. Трошки ми його гербіцидом втукли, бо багато бурянів було, чуть-чуть притормозилося. Також тут було агроволокно, десь добрих 40 метрів на 9,5. Тиха була безвітряна погода, але було таке десь завіхрення, воно зірвало це агроволокно, порвало на 3 частини, і одна частина отут на селом в небі літала. Тут у нас для себе трошки цибульки, чесночку. Тут на пероми густо посадили.
Картошка, правда, вручну просапуємо голландським методом, тобто загортаємо бур'яни. Картошка вилазить наверх, бур'яни пропадають. Тут ми накрили агроволокном білороси, трошки раніше і для себе. Якщо буде лишнє, може і щось чуть-чуть продамо, подивимося, якщо буде гарна ціна. Вона була накрита агроволокном, але вже тоді накрили трошки пізніше, коли почала вона сходити. Тут у нас лишилося те, що не зірвало з тої сторони агроволокно. Тут у нас бідна пізня, де концепт. Вона десь 75-80 днів. 70 днів середня вайкон. І десь 65 днів. Це рання капуста. Коли воно вже все дозріє, будемо оглядати конкретно у кожних гібридах, робити огляд, аналіз, поживлення, що тут у нас. Вносили хористий калій весною, тому що осінню нема смислу, пісок він так гарно вимиває все. Потім перед посадкою вносили трошки кальцієвої салітри і нітромофоски. Ну, по тонажу тяжко сказати, тому що невеликі площі, тут розрахувати щось, розумієте, на гектар, ну так все на око робиться. І зробили підживлення карбамітом кілька днів тому і дали сульфат магнію. Чому сульфат магнію? Тому що магній відповідає за фотосинтез, сприяє засвоєнню азоту, а капусти для росту і розвитку потребують багато поживлення сірки. Колись в Польщі сірку не давали в ґрунт. Чому? Тому що до того, як вони війшли в Євросоюз, у них багато викидів сірки було з заводів, які виготовляли добрива. Тут в нас ще є трошки більший броколь, це є надранній броколь Ахілес компанії Саката. Це один з самих ранніх броколів, стресостійкий, не вистрілює від стресів, йому вже рівно місяць і пару головочок. Це мені товариш дав, він раніше посадив розсаду, головку в'яжить білоголова рання капуста, які від висадки рівно місяць. Капуста зараз у нас білоголова на шуварі 45-47 гривень. Чому така ціна? Тому що Херсон окупований, закритий. В теплиці практично в Закарпатті закінчилась капуста, з-під агроволокна ще не пішла так масово, тому така зараз ціна у нас на капусти. Дякую за увагу. Нехай вам щастить, Божих благословінь, всього найкращого і скорішої свободи півдню і сходу України. Всього найкращого.